Привіт! Персональний тренер Владислав Матейко, YouTube канал Влад Ідеал Спорт. Відповідаю на таке досить поширене запитання. Невже я тепер завжди маю контролювати харчування, дотримуватись калорійності та займатися в тренажерному залі? Ну, що ж, трохи дивно це чути від розумних людей, які змінилися на краще. Та все ж я пропоную таким людям включити логіку. Зрозумійте, що цей ваш гарний стан, до якого ви прийшли, це наслідок адаптації організму до вашого способу життя. Отже, по факту, що відбулося? Ви почали контролювати харчування, ви обмежили калорійність, ви дотепер знаходились в трошки такому негативному балансі калорій. Але у вас було правильне розподілення білків, жирів, вуглеводів, ви зважували їжу, ви схудли. До того ж, ви постійно займалися в тренажерному залі, ви стали функціональні, м'язи прийшли в тонус, перестали боліти суглоби. Підняття вже чогось важкого з підлоги в правильній техніці не викликає якихось негативних больових відчуттів. Під час занять вироблялися анаболічні гормони, вони ж гормони молодості, які припинили процеси старіння. Ви чудово почуваєтесь, комфортно, ви стали насолоджуватись своїм тілом, своїм життям. Дивіться, скільки плюсів ви отримали. А що ж буде, якщо перестати тренуватися і перестати контролювати харчування? Ну, все повернеться, так би мовити, на круги своя. Опорно-руховий апарат закостеніє. Без води, без руху, без достатньої кількості білка суглоби не будуть отримувати живлення синовіальною рідиною. Почнуться проблеми при найменшому невдалому русі. Обов'язково рано чи пізно з'явиться біль. В будь-якому випадку він з'явиться, 100%, рано чи пізно з'явиться біль. М'язи втратять тонус. Організм їх просто-напросто знешкодить за непотрібністю. Він залишить вам тільки ті, які будуть потрібні, щоб встати в ліжко, дійти до кухні чи до авто. Якщо у вас поки що, наголошую, немає проблем з кишково-шлунковим трактом, швидше за все, що якщо ви не будете контролювати харчування, ви будете переїдати. Чому? Тому що людський організм генетично заточений, так би мовити, під запас енергії, тобто жиру. Це все відбувається на випадок голоду. Це генетика, це людська генетика. Запас енергії на випадок голоду, якщо ви будете харчуватися інтуїтивно. Інтуїція вас в цьому випадку не спасе. І рано чи пізно все піде по нахилу вниз. Перестануть вироблятися омолоджуючі гормони, бо ж припинили заняття. В зв'язку зі зменшенням м'язової маси і збільшенням жирової маси з'явиться інсулінорезистентність, діабет. Без руху, звичайно ж, виникнуть проблеми з серцево-судинною системою. І в перспективі, швидше за все, на вас чекатиме онкологія. І все це заради чого? Щоб безконтрольно жерти щось смачне? Щоб завжди бути в комфорті, сидіти, лежати, відпочивати. Так природа вам допоможе в цьому. В такому випадку вона вас достроково відправить на вічний відпочинок. І, до речі, цей процес може бути досить болісним. Друзі, я зараз працюю в лікарні і бачу, яких привозять людей на каталках швидкі. В переважній більшості випадків це люди з надлишковою вагою. 99% це з надлишковою вагою. Я бачу, яких привозять на каталках. Я бачу, і знаєте, що я бачу в їхніх очах? Я в їхніх очах бачу страх. Тому, якщо ви не хочете приїхати на каталці в лікарню зі страхом в очах, якщо ви хочете жити довго, якщо ви хочете кайфувати від свого життя, насолоджуватись цим життям, особливо, якщо у вас є заради чого жити, заради чого насолоджуватися, якщо у вас є якась ціль в житті. Тому, якщо ви хочете довго, якісно, функціонально жити, так, постійний контроль харчування.
постійний енергетичний баланс, постійний водний баланс, постійні тренування в залі, ну хоча б 3 рази в тиждень. Я рекомендую частіше, звичайно ж, ну і сам займаюся частіше, але хоча б 3 рази в тиждень. Хочете з'їсти щось смачне? Будь ласка, в вашій складеній індивідуальній програмі харчування можна включити будь-який смаколик, який ви тільки забажаєте. Хочете взагалі нажертися від пуза? Будь ласка, раз в місяць запланований чіт-дей, їсте, що хочете і скільки хочете. Задовольняєте всі свої смакові рецептори. І ніхто ж не каже вам бути в постійному дефіциті калорій. Як тільки ви досягли своєї ваги, якої ви хочете, ви можете поступово додавати собі калорії. Додавати калорії, і при цьому, якщо ви будете одночасно займатися в тренажерному залі, тобто ви будете стимулювати ріст м'язової маси. Відповідно, ви зможете додавати більше собі калорій, і це ніяк негативно не скажеться на показах ваги вашого тіла. Навпаки, ви будете кайфувати від свого тіла, від своєї сили, від свого життя. У вас будуть вироблятися статеві гормони, які нас омолоджують. Тому, друзі, справжній антиейджинг – це не ботекс. Друзі, ботекс залиште муміям в мавзолеї. Справжній антиейджинг, друзі, це харчування, це водний баланс, це фізичний рух та ціль в житті. Ну і наостанок, мені 54 роки, ніякого старіння, ви зможете так само. До зустрічі, друзі!